французький прованс на Тернопільщині створила місцева квітникарка Оксана Федчишин. Спочатку тут була маленька клумба, зараз ціле лавандове поле. Є тут не лише звична фіолетова, а й біла та рожева лаванда. Оксана розповідає, мати запашне поле у себе вдома було її мрією. Саме це бажання, за словами жінки, врятувало її від тяжкої хвороби. Коли ви працюєте, ви отримуєте від землі енергію. Кожна травинка має якісь властивості. І якщо їх знати і використовувати, можна допомогти собі і іншим. За кермом вона 10 років. Своїм вантажним мікроавтобусом по горбистих сільських дорогах сама перевозить врожай додому, а на поле везе розсаду. Каже мій тато, що я їду як шумахер. У своєму лавандо-квітковому полі вона працює по 12 годин на добу. Квітникарка каже, лаванда – рослина непримхлива. Головне – правильний догляд. Якщо частково її обрізувати, не всі соцвіття підряд, не оголяти весь корч, то вона може давати цвітоноси до вересня місяця. Щоб лавандові кущі були такими, потрібно 5 років. Для їх вирощування Оксана обирає складний метод – із насіння. Через рік вона вже буде гарним кущиком сформованим, але її звідси треба буде, вона тут густо посіяна, і звідси її треба буде забирати. Лаванда – батіг для серця і мітла для мозку, каже квітникарка. Використовується для чаю. Лаванда має цілющі властивості, крім того, що вона заворожує своєю магією. Вона колись давнину сухі букети лаванди підпалювали і обкурювали приміщення. Здійснивши одну мрію, Оксана прагне втілення нової – здивувати довколишніх цвітінням піона деревовидного, насіння якого сходить 2 роки. Говорить, що бажання здійснювалися, потрібна не лише віра, але й наполегливість, а ще старанна праця.